Вітаю на годиннику 19. Саме час для новин UA Одеса, які вам розповідатимуть наші кореспонденти та я, ведуча Лейла Церковнюк. Сьогодні в Одесі на вулиці Черняховського, 4, в 12-поверховому житловому будинку сталася пожежа. Горіла зовнішня обшивка будинку. Вогонь поширився з 2 по 10 поверх. Загиблих і травмованих не було. Детальніше про подію в нашому сюжеті. Це кадри з пожежі, яка відбулася сьогодні близько 11:30 на вулиці Черняховського, 4. Це квартира на 4-му поверсі будівлі. Тут розбиті шибки та згорів балкон. Віталій Чаботаєв – власник квартири. Зараз в ній живе його теща. Про пожежу дізнався випадково. Я случайно приїжджав, побачив, що тут куча людей, і смотрит, і щось фотографують. Я зупинився і побачив клуби диму, огня. Горів іменно огонь. Большое пламя огня було, і дим валив страшно. Я знаю, що у мене тут живе теща, яка фактично не ходить. Я зупинився і швидко забіжав сюди, і вже фактично чоловік вже еле-еле дихав. Тут було все в диму було. Витащили чоловіка фактично на вулицю, на себе, можна сказати. Чоловіку 72 роки, вона практично не ходить по своїм слухам. Через 10 хвилин на місце події прибули пожежні. В прес-службі нам повідомили, що це підвищений ранг виклику. Всього було задіяно 12 одиниць техніки та 48 людей особового складу. О 11:28 надійшло повідомлення про задимлення на 9-му поверсі 12-поверхового житлового будинку у місті Одеса по вулиці Черняховського, 4. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що горить зовнішня обшивка будинку з 2-го по 10-й поверхи. Об 11:49 пожежа локалізована та об 11:59 ліквідована на площі 100 метрів квадратних. Під час проведення розвідки та гасіння пожежі з житлового будинку та ТРЦ «П'ятий елемент», який розташований поруч, евакуйовано 68 чоловік. Причини пожежі та збиток встановлюються, загиблих та постраждалих немає. Від ДСНС залучались 12 одиниць пожежної техніки та 48 чоловік особового складу. Мешканка квартири на 8-му поверсі Сюзанна Моргунова припускає, що пожежа сталася внаслідок загоряння мангалу в кафе, яке знаходиться на 1-му поверсі будівлі. Під час пожежі Сюзанна з родиною була вдома. Это было примерно 11:30, сегодня выходной, мы поздно встали, и я увидела дым. И сказала сыну, что-то горит внизу. У нас есть балконы в холле, ну это так, парадно. Я выскочила в холл и выглянула вот сюда и увидела отсюда пламя. Я вернулась в квартиру, это было ровно 30 секунд, у меня уже горел балкон. Сюзанна повідомила, що буде подавати позов до суду про відшкодування збитків. Наразі ми намагаємось отримати коментарі власників кафе. Лейла Церковнюк, UA Одеса. Завтра у зв'язку з проведенням 2-го туру виборів президента України на окремій виборчій дільниці Одеси буде організована робота додаткових маршрутів міського транспорту. Маршрут транспорту буде побудовано за схемами руху, які ви бачите на екрані. Він призначений для виборців, які проживають на значній відстані від виборчих дільниць. Транспорт працюватиме з 7:30 до 20:00 в Київському і Суворовському районах. Всі автобуси пересуватимуться з інтервалом руху в годину. Більш детальну інформацію можна знайти на сайті Одеської міської ради. За словами Анатолія Бойко, голови Одеської організації «Комітет виборців України», порушень у виборчій кампанії між двома турами в Одеському регіоні зафіксовано не було, за винятком одиничних випадків розповсюдження чорного піару. Завтра під час 2-го туру виборів Анатолій Бойко прогнозує імовірність виникнення проблем зі списками виборців. По факту виборча кампанія між двома турами не велась в регіоні. Це було зосереджено в інформаційному і медійному полі, то відповідно ми порушень конкретних не виявляли, за виключенням того, що було зафіксовано розповсюдження чорного піару. Є небезпека, потенційна загроза того, що списками виборців будуть певні проблеми, певні неточності, які були під час першого туру. Під час першого туру багато людей скаржили про те, що є проблеми з списками виборців. Я прогнозую, що навряд чи цих проблем стало суттєво менше.
Нагадаємо, сьогодні в Україні день тиші. Законодавством заборонена передвиборча агітація. Проголосувати на виборах президента України завтра можна на виборчих дільницях за місцем реєстрації з 8 години ранку до 20 години вечора без перерви. Сьогодні в Одесі стартував фестиваль мотоперегонів «Одеса Драйв Кемп». На 6-му кілометрі Овідіопольської дороги зібрались спортивні мотоциклісти та автолюбителі. Відвідувачі заходу мали змогу взяти участь у перегонах та покататися на байках. Детальніше розкаже Валентин Блях. Петро Бабенко – байкери з Роздільної. На Одеса Драйв Кемп приїхав на мопеді, який зробив своїми руками. Участі у змаганнях вирішив не брати, тренується. Мопед Дербі Сенда, 50, по документам 65 кубов розточений. Ну, можна поставити 80, вот. Но поки до цього не дійшли. Ну, в принципі, я збираюся міняти мопед. Мопед на мотоцикл. Вот. Ну, а так, в принципі, я його тільки зробив, тільки вчора, мабуть, сьогодні навіть міняли тросик сцеплення на новий, поставили. На узбіччі готуються до змагань з кантрі-кросу. Байкери на легких амортизованих мотоциклах долають перешкоди у вигляді холмів та бездоріжжя. Бачив об'явлення в групі, вирішив підтримати рухання, повеселитися, побачити знайомих, яких давно не бачив. Приехал, проехали два, ну, типа тренировочных круга, увидел, что прикольно все сделано, организовано. Это будущий Джарвис. У нас есть стол, у нас есть прыжки, у нас есть трамплины, у нас есть места, где можно получить как бы не только опыт езды в таких условиях, а еще и соревновательный эффект. Почему? Потому что у нас очень соскучились люди за соревнованиями. Поэтому в рамках мотофестиваля Одесса, да, мы проводим вот кусочек, сделали именно для спортсменов, которые будут проезжать по трассе. Мы построили трассу здесь за месяц. Очень она интересная. Катерина Гайдаш приїхала разом із чоловіком-байкером. Підтримує його у змаганнях з кантрі-кросу. Это круто на самом деле, но есть чуть-чуть такая доля переживания, вот. Но я очень горжусь им и всегда поддерживаю. Поряд на трасі перегони байкерів один на один. Перемагає той, хто швидше перетне фінішну межу. Олег вперше бере участь у подібних перегонах. 402 метра, быть первым, все. Главное, хороший старт и хорошо себя. У меня в классе будет самый слабый мотоцикл, потому что у меня между 600 и между литром. В 600 меня не могли закинуть, так как я там, он будет быстрее. Это не до литр, скажем так. Попробуем, как он себя сейчас покажет. Еріка приїхала на мотоциклі Yamaha R1 разом із своїм собакою Шейхом. Участі у перегонах байкерша не бере. Діло в тому, що ми везде вместе. От з моменту, як я його купила, він везде зі мною. Він дуже щасливий, більше того, він не боїться нікого. Інтересні люди, нові впечатлення, гонки, звісно. У фестивалі взяли участь понад 50 мотоциклістів зі всієї України. Валентин Блях, Сергій Козачинський, UA Одеса. І наразі це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. А я з вами прощаюсь та бажаю вдалих вихідних. Нехай щастить!